Що відбудеться, коли ви кинете роботу, вийдете на пенсію чи коли діти підростуть? Можливо, ваша мета на сьогодні полягала в тім, щоб усміхатися до того, у кого поганий настрій. Вашою метою на це десятиріччя може бути теперішня робота, коли ви розумієте, що постійно впливаєте на навколишній світ, то починаєте усвідомлювати, що найважливіше, що ви можете зробити, щоб жити осмислено, це працювати над собою. Свідомо стати найщасливішою, найдобрішою і наймилосерднішою версією себе. Однаково кожен має почати з себе. Ми можемо змінювати тільки себе, удосконалювати тільки себе і керувати виключно собою. Нічим іншим, ніким іншим, нікого іншого ми не можемо покращувати так сильно, нікого іншого ми не можемо знати так само сильно, як себе, як і ніхто інший не може цього зробити. Ну, йо-моє.